поискать готового подводу на сазон на кормушку. Де такий на автопілоті? Я кажу, Серега, що не бачиш, що я вже їду? А я щось своє думаю, типу, йду, як думаю, то на роботі сьогодні відбути. Вони їдуть на Луз, так? Ну. Сьогодні вихідний? А, вдома. То в мене, 9 годин поки. 57 минут, точніше. У мене спішать на 3 минути. Я спеціально це робив. Що сюди? Вот так. Тут лікарні. Да, просто звичайно. Ти мене через парк проведеш. Який ювелир? Який зробив перший крок до розлучення? А який крок? А я 5 років тому одружився. Так дорога слышно. Зараз є, в мене чуйка така, зараз Захар приїде, подзвонить, давай буса, надо, в городу туди. Як мені, блядь, тоді сказав наша баба, таксі візьмеш собі. Ну що ти смієшся, я так таксі і брав. Йому що, дуже сказати, таксі візьмеш, якщо по городу. По суті, не що сказати, треба все. Більше треба ярко приїздити, бо ти... В магазинах цих. От ви тут що, по чому телефони побрати, бо дай Бог ночі щось станеться, то навіть тут зону треба буде десь їхати і брати. А є ще що номер? Оцей Людкин. Батя, да? Ну, є там його? Ну, немає. Він в центрі тут. Він там типа тільки возить. Ну так правильно в нього йому знайдемо домовити машину? Right.